Онімка! Стоп! Онімка! Стоп! Понінка! Закрити понінківську картонно-паперову фабрику, що на Житомирщині, бо та забруднює річки Случ та Хомора. З такими вимогами на сесію облради приїхала команда активістів з Новоград-Волинського та Баранівського районів. Люди, зізнаються, б'ють на сполох не перший рік, втім їх ніхто не чує. 181 кілометр по Житомирській області пропливає річка Случ, яка є сьогодні забруднена, яка несе носії. Мор риби зафіксована на нашій території, це Баранівський район. Було, по-моєму, 25103 особи загибелі риби. Визнані збитки в розмірі 24 мільйонів. Очагом забруднення сьогодні виступає понінківська паперова, картонно-паперова фабрика. І це вже продовжується з 16-го року. В місті Новоград-Волинський пройшло віче. На цьому віче було присутні більше 5 тисяч чоловік. Ми прийняли резолюцію, щоб закрили понінську паперову фабрику. Пікетувальники кажуть, сьогодні приїхали не за черговими обіцянками, а за реальною допомогою та підтримкою, як від обласної влади, так і депутатів. Тому, власне, і йдуть виступати перед останніми за трибуною у сесійній залі. Сьогодні у нас статус зони екологічної катастрофи. У нас в річці знайдено ртуть, сьогодні знайдений миш'як, фосфор, сірка, цинк, свинець. Там страшна картина. Ви розумієте, що літо і це випаровується, діти це вдихають. Ми будемо повільно помирати і ніхто не буде знати чому. У нас сьогодні онкологія зашкалює, у нас кожен 40-й житель селища Першотравенського онкохворий. Сьогодні Новоград-Волинський споживає цю воду. Вам треба дивитися не там, де понінка скидає. Вам треба прийти в онкодиспансер, в нас, Житомирський, і подивитися оті наслідки, які там. Що робити? Закрити її. Розумієте, закрити, і ми це всі разом зможемо зробити. А ні, то ми лишаємо за собою право діяти радикально, якщо нас не чує ні влада, ні закон, ніхто. Перед Новим роком я особисто був міністра екології, який запевнив про те, що вони докладуть, він особисто докладе всіх зусиль. Я був заступника, який голову Державної екологічної служби також запевнили. Після цього віче все це дурять нас, всіх. Прийняли постанову. В постанові, як ви бачите, написали, що екологічне лихо – це Баранівський, Новоград-Волинський район. Місто Новоград навіть не включено. Тобто лихо закінчується там. Тому дійсно мають бути радикальні зміни. Але це має прийняти центральний орган влади. Втім, є одне але. Фабрика, яка фігурує у питанні забруднення річок Хомори та Случ, знаходиться на території Хмельниччини. Тому на рівні Житомирщини юридично це питання вирішити складно, пояснює депутат облради Сидір Кізін. Додаючи, щоб звернення людей не загубилося на полицях у владних кабінетах і врешті за вирішення питання взялися на державному рівні, його потрібно доповнити. Достатньо було рішення, якщо не помиляюсь, обласної адміністрації Хмельницької, щоб скасувати дозвіл на викиди, і фабрика стала. Але такого рішення Хмельницька адміністрація не зробила. Чому? Та тому, що там працюють тисяча людей, які вони зацікавлені в робочих місцях, зацікавлені в тому, щоб фабрика працювала, і у них немає жодних наслідків. Всі скиди йдуть на територію нашої області, і їх це питання не хвилює. Тому до вашої резолюції, вашого мітингу, добавили ще одну фразу. Звернення до Генерального прокурора України, сподіваюся, що до нього дійде, в силу різних обставин, і стул хитається, і взагалі потрібно щось робити. Власне, щоб він має єдине таке право. Ці кримінальні провадження, які знаходяться на території Хмельниччини, вилучити і передати їх в провадження правоохоронних органів Житомирщини, щоб зробили те, що вони мають зробити. Арештували керівника, арештували, хто там відповідає за викиди, і зовсім інше піде справа. Ставлю на голосування про те, щоб підтримати народне віче звернення, яке було прийнято на ньому. За 56 одного голосу.